Мені потрібні совські ставки, а не нові якісь квартали вам. Потрібна оаза в центрі міста, а не в кам'яній джунглі. А хто там що хоче забудувати? Депутат Київської міської ради. Як прізвище? Маленко. А ви що хочете? Я хочу, в першу чергу, дотримання закону. А закон забороняє знищення водних об'єктів. В принципі. Ми про совські ставки зараз будемо говорити. Дивіться нас.